Вогонь. Комусь він може врятувати життя. Інші ризикують життям, щоб його побороти. У дитинстві ми часто чули від батьків: Вогонь – це не іграшки. та для нас ігри з вогнем стали покликанням. Доброго вечора, пані та панове! Ми представляємо вам вільний вуличний виступ від колективу вогню Dragon Slayer. Я з 14 до 16 року працював фаєрщиком в театрі Лінк. А я ж любитель попалити всяку штуку. Мій тато спалив сарай в 11 років. Я спалив дерево в Стрийському парку у Львові. Я випадково познайомилася на своєму дні народження з фаєрщиками. Я почала ходити на ці тренування, прийшло літо. Вони такі: може тебе навчити? Да, хочу. Навчіть мене. Діана мені показує пару елементів, щось пробую крутити. Приходжу додому і на наступний ранок знаходжу в себе в шафі на кухні швабру. Люстри я ще не побив, як бачите. З цього якогось моменту, з цієї швабри, я почав крутити. Коли мені перший раз дали в руки реквізит, чисто попробувати, як це, до мене підійшли і сказали: не пробуй, в тебе нічого не вийде. Ребят! Замачуйтесь! Де вони? Я тоді дуже натерла мозолі. Мама дивиться на руки і каже: боже, дурна. Дівчино, що ти робиш? Не треба такого. А зараз, от цим літом, перший раз вони прийшли до мене на фаєр і сказали, що це виглядає круто. Щоб вона не йшла зразу. Щоб була замінка в пару секунд, той, хто виходить, щоб він встиг вийти з реквізитом, встати, і щоб люди встигли захотіти, щоб він запалився. Це люди, які зібралися з якимось поривом, які обожнюють вогонь. Я не вмію криву літом робити, це тяжко. Ми переходимо цим на другу сторону, типу на обратну. Да. Типу, ця рука переходить через, типу, отак, а ця через внутрішню частину. Треба тут зробити коридор. Люди стають толпою, тут немає як пройти. Треба, щоб ти стояв і тримати 1,5 метра пустоти. У випадку повітряної тривоги наші волонтери покажуть вам шлях до бомбосховища, яке знаходиться на території будинку зв'язку. Часи до війни були дуже веселі. Ми проводили весь час майже свій один з одним, з командою, з друзями. Колонка, 20 годин ночі, а ми собі тренуємось, сміємося. І в нас було дуже багато планів, які ми мали зробити на літо. Коли почалася війна, ми призупинили повністю фаєр. Це
Напевно, найскладніший етап, який може в принципі бути. На другий місяць почались тренування, вони були в мене вдома. Пробували ставити якісь номера. Не вийшло. Ми просто сиділи і не знали, що буде далі. Обговоривши все це разом з командою, ми вирішили допомагати волонтерам. У мене багато друзів просто служать, і до мене просто звертаються такі: нам треба вірьовки, нам треба карабіни. Я почав це все шукати, лазити, випадково попав в волонтерський центр. Він був заснований у 2014 році. Кікімери для нашої розвідки. Саш, давай каву ще і чай. І від комарів щось. Та тільки каву в пакеті, бо комарі смердять. З початком Великої війни ми знову всі включилися в роботу, і вона стала більш різноманітною в тому плані, що з'явилися і переселенці, і дуже зросли потреби армії, потрібно було реагувати швидко. Ну і те, що має бути обов'язково в кожній посилці, те, що підтримує найбільше дитячі малюнки і листи від наших діток. У нас на волонтерстві постійно була проблема, де взяти гроші, як залучити людей для допомоги на ЗСУ. Саме з виступами це була абсолютна ініціатива влади. Я почав поступово вкидувати ідеї за те, що от ми виступаємо, ми збираємо кошти, давайте робити щось вуличне, ми це можемо. Я трохи сумнівалася в тому плані, що, можливо, недоречно музика там в такий час горя, час війни. Але ми це правильно подали. Сьогодні, в День Пасхи, запрошуємо вас долучитися до благодійного фаєр-шоу на підтримку ЗСУ о 8 вечора тут на Європлощі. Люди зрозуміли, люди побачили і люди почали приходити. Ми зробили перший фаєр, другий фаєр. Люди почали це помічати, людей стало більше приходити, не лише місцеві. Дуже було багато діток, на той час в місті було багато переселенців. Ну, їхні очі сказали за все. Я розуміла, що на цих півгодини вони відключилися від реальності, вони відключилися від тих жахіть, які вони бачили. По-друге, це таке нагадування нашими акціями для наших кам'янчан, що війна триває, що потрібно допомагати, що вона не десь там далеко, а вона вже тут. Не тільки для сімей, в кого там чоловік, чи батько, чи брат захищає Україну, але і для всіх. Ми всі маємо розуміти, що наразі ми всі маємо бути волонтерами. Тільки так ми вистоїмо. Поздравляємо усіх з Днем Незалежності нашої України. Та хочемо подякувати нашим друзям з Кам'янець-Подільська, в обличчі Ірини Любанецької, за їхню волонтерську допомогу нам. Хлопці і дівчата молодці, насправді. Я кажу, це їхня ініціатива і це їхня робота. Збір цих коштів і на дрон, і дуже велика частина на автомобіль. І нарешті ми це зробили. Доставили автомобіль туди, куди потрібно. Передаємо особисто в руки ключі. І я щиро вдячна кожному, хто долучився. Всім велике дякую, хто допомагав збирати кошти на цю машину. Машина зараз виконує завдання. І прямо зараз, коли ми з вами говоримо, можливо, він рятує чиєсь життя. И фонду спасибо с Кам'янець-Подільського, то, что организовали, помогли. Ире большое спасибо. Вообще отдельное, огромное спасибо. Так що все буде добре. Слава Україні!
якщо тобі місця не вистачить на це, ти все одно стоїш на півшага ближче до рівня, чим вона. Воно прийде перед нею. І того я приходжу швидше, а Даша приходить пізніше. І так само Підстройтесь просто під них зараз. Підстройся, постарайся підстроїтись під них. У мене пламя піднімалось от сюди. А я тримаю такий, а мені мріє вже просто. Все. Хай побуде, ну зараз прийде. Бомба пушка. Саме круті. Там сумнівався. Ну, коли він був цей, типу. Кілька місяців тому на одному з виступів я тримав ось так пої, і вони крутилися в мене біля голови, і я надто близько до голови підклав цепочку і намотав волоси. Я вирішив не виходити з образу і просто вирвав волоси, докрутив номер і пішов за куліси. Повиривав собі волосечко. Смакота. Ожоги. Тільки ожоги були, і був один раз фінгал від поїв. А, і ще я лоб собі розбила ставком. Отут. У мене тут є шрам. в кінці, на самому кінці, я невдало поставила віла біля себе, і в мене підпалилося волосся. І воно отак от. Боковим взглядом замічаю, ага, в мене горить волосся. Я така, класно. Ми вивчили елемент спірл, коли наматуєш пої на руки. І перші кілька років це було настільки жахливо. Шкіри на зап'ястях не було взагалі. А мій брат це взагалі, це щось нечто. Він коли підходить до лампадки, після фаєра сидить, отак от дує, йому всі кричать, що він спалить собі брові. І один раз так произошло, він більше до неї не підходить. Можливо, це тільки в моїх очах так, але вони шалено виросли за цих декілька місяців. Нам співпраця з благодійним фондом дуже допомогла, в принципі, скооперувати нашу команду, дати трошки бусту по популярності. Коли ми починали від цього першого фаєра і до того, що є тепер, це результат. Ми побачили, що нам потрібно постійно підвищувати планку. І Влад нарешті зміг таки зустрітися з Каріною з Атрасту. Ми вже думали, звичайно, над колаборацією. В принципі, якось літом ми побачили їхній виступ. І зразу такі, от було би круто поставити з ними Fire BTS. От це би було. Ми прийшли до них на студію, ми почали ставити номера. Підготовка до таких колаборацій була тиждень-два, не більше. Ми готувалися кожен день, кожну ніч. У них йдуть раз, два, три, чотири. Yes, some boy, look, І ми думали, що це буде одноразовий виступ з ними, але волонтерам і нам дуже сподобалось з ними співпрацювати, і людям також. Дехто приходив просто на дівчаток подивитися, дехто чисто на допомогу.
Це було з кожним разом все вище і вище, і наші взаємовідносини з кожним разом ставали все краще і краще. І це дійсно дуже-дуже круто. Це крок вперед. Ми вирішили, що ми можемо хоч трошки спробувати вникнути в їхню атмосферу, в їхню команду. Поворот. Сюди виходиш на обратно. Через верх. Сюди. Ще раз. Раніше трошки. Так як ми з фаєр-шоу взагалі не дружили, абсолютно, ми боялися всього. Ми тренувалися дуже довго, старалися. Було таке, що трошки підпалилися. Це було весело і печально. А публіці дуже зайшла така новинка. Ми почали з ними активніше збирати вже не від 2 до 4, а вже стабільно від 3 до 4. Нас похвалили, нам сказали, що ми молодці. Дракончики сказали, так, все було класно, це було дуже круто. Це зійшлися просто люди, які підходять всім просто отак. Отак просто складаються. Вони знають, чого вони хочуть, так само, як і ми. І це нас, в принципі, об'єднало. Це дуже складна робота постановки, підготовлювати фаєр. На це йде дуже багато часу і дуже багато сил. Час, проведений в тренувальному залі нашої студії, це саме те, що треба. Саме тут я зрозуміла, що це ті люди, які будуть працювати, які будуть слухати, які будуть розуміти, що їм треба від цього, і які не будуть підставляти. І раз, два, три, чотири. Все, молодце. Ніде, ти зробив оце перекрути. І не так сильно кидай ногами, бо ти виткнеш. Що там? Вот там, де типу починається Давай, відсилати на сюди. А, на А. Тобі дала рука. Це було дуже важко, так як в кожного з учасників є своє життя, і вони не можуть повністю іноді віддаватися тренуванням. Тому були проблеми з підтримками трохи. Це було дуже важко відпрацювати. Але це вийшло дуже добре. Публіка просто дійсно розгорілася.
але це того було варто. Дякую всім, хто долучився до збору коштів. Fire дав толчок для благодійних програм, які ми проводимо майже кожні вихідні. Ми проводимо дитячі програми різні, ми проводимо аукціони благодійні. Головна мета наша допомогти зараз ЗСУ нашим, завдяки яким ми і танцюємо під мирним небом. Волонтери, бідненький, привіт. Ви наша гордість. Тішиться душа моя, що є такі люди в нашій країні. Ви нас надихаєте. Дуже важливо, що ми знаємо, що наш народ, наш тил не здається, активно бореться, допомагає, збирає, гуртує. А ми тут тим часом робимо свою справу і маємо спокій, що в нас такий сильний, забезпечений, потужний тил. Тож безмежна вам дяка, честь і шана, бо в цій священній війні запорукою успіху є наша єдність. Єдність усієї нації, коли кожен у своїй справі носить свою маленьку частинку до нашої спільної перемоги. Тому гордий за вас. Безмежно вам дякую. Слава нашим волонтерам. Слава нашій Україні. І слава нашій нації. Разом до перемоги. Ми безсмертні. Мій чоловік насправді в Збройних силах України боронить нашу землю. Ну і в той момент був тут в Кам'янці. Ми прийшли на виступ до хлопців. Так довго він на це все дивився і каже: ну, напевно, ці діти і є наше майбутнє. Це все страшне згине і зле, а вони будуть жити в гарній країні. На цьому благодійному заході для вас виступав колектив Dragon Slayer! Хочу нагадати, що ми збираємо кошти для ЗСУ, і, можливо, хтось не встиг чи застіснявся, то ось є палатка, ось у мене є скринька. Буде цінна кожна гривня.